Отже, нещодавно телеканал ICTV за підтримки низки громадських організацій і активістів оголосив про проект «Нові лідери». Це такий собі телевізійний конкурс на нові обличчя в українській політиці. І хоч відбулося це нещодавно, і до старту телевізійного конкурсу ще досить довгий час, але скандал вже відбувся. Говоримо про нього з Олегом Рибачуком. Доброго дня, пане Олеже. Доброго дня. Ви так вдало підводку зробили з китайським фестивалем «Багнюки». Давайте перейдемо до українського фестивалю «Багнюки». Так, давайте от зразу «Багнюку». Зразу. Ну, у нас наша... здорова, да. Так, тут одразу треба сказати глядачам та, що в нас запрошення оце на ефір відбулося в Фейсбуці. О. Власне, та, власне під, під одним з дописів, в якому обурювалися люди, що до наглядової ради конкурсу «Нові лідери» входить громадська організація Сергія Льовочкіна. Ну, «Нова Україна», яка представлена виконавчим директором Єрмолаєвим. І дійсно от, в Фейсбуці, в онлайні, там багато онлайна, і я до цього дуже спокійно відношуся, але я вдячний Фейсбуку, що ми зустрілися, поговоримо. Тому що в моїй стрічці новин все починається і все закінчується от дискусією про те, що от з'явилися нові лідери і якісь вони не нові. Я бачу, давайте будемо говорити якось про якісь системні ризики. Бо Льовочкін, ну не було б Льовочкіна, був би там Петічкін. Що в першу чергу викликає ризик або підозру у благородної диванної фейсбучної аристократії? Пінчук. Тобто, ну, та це... ні, в першу чергу Льовочкін якраз. Ні, про Пінчука ми ще потім поговоримо. Ну, тобто, добре, справа в Льовочкіна, тобто Льовочкіна там нема, ми це всі розуміємо, да? Де? Що Льовочкіна немає в наглядовій раді. Там є громадська організація. Так, де він один там із засновників? З чотирьох. Так. Іншими співзасновниками так. є Андрій Єрмолаєв, так, відомий так. прояковицький Дарка Чепак, політолог. Дуже відома в цих стінах теж. Так. Дарка Чепак, так. яка була прес-секретарем Віктора так. Януковича. Так. Тобто, ну, це така дуже прояновицька громадська організація. Так. Ну, прояновицька, ну, я не знаю, я думаю, що у нас там про партію владна громадська організація, тому що Льовочкін... Тодішньої влади. Мене, наприклад, звинувачують у тому, що я на гроші Льовочкіна організовував студентський майдан. Тобто, якщо ми цим шляхом підемо, там тіні Льовочкіна, я хочу сказати про те, що я коли для себе приймав рішення про те, що варто чи не варто приєднуватись до цієї організації, цієї ідеї, я не належу до людей, які її ініціювали. Я думаю, якщо проект буде успішний... Але ви її підтримували. Я її підтримав, до мене звернулися задовго до публічної презентації. Моїм першим питанням було фактор Пінчука. Угу. І я перше сказав, що якщо я побачу якусь можливість впливу Пінчука на відбір кандидатів, на умови конкурсу, на будь-що, то мене тут не буде. Для мене було це дуже важливо, тому що я розумію, коли пропонується така ідея, ну, спокуса велика. І угу. я б на місці там благородного фейсбуча саме б за цим слідкував би. Як мені тобто відповіли... Вас... Так. Вас Пінчук, в першу чергу, би не так, ну, я думаю, але що... зараз не бачите можливості, що він може впливати на щось? Я хочу якраз відповісти, яким чином, не я тільки один, не я ж там такий один розумний. Там треба сказати, 34 організації. Поки що контррозвідка оцеї диванної аристократії, СМЕРШ, знайшов оцей тінь Льовочкіна в одній. Я не знаю, що буде далі. Ну, це не тінь, ну, це присутність. Тінь. Ну, повторюю, дивіться, я ж, наприклад, я є там засновником організації. Не донором. Там є ряд донорів в цій організації. Як, я знаю, як донор може впливати. Ну, у мене переважно західні донори. Але, ну, з мого досвіду, донори не займаються там виробленням політики. З мого досвіду, в Україні немає аналітичних центрів, які б не фінансувалися якимось великим капіталом. Причому для диванного благородного фейсбуча зрадою є, якщо ти отримуєш міжнародні гранти, і не меншу зраду, якщо ти отримуєш олігархічні гроші. А насправді ви інші гроші загальнюєте. Не... Так. Тому що ми зараз говоримо про дописи Романа так. Синіцина, так він ну, це, не вважає. Та, але він не вважає іноземні гранти так. Так. зрадою. А ви читали? А от співпрацю тобі? З людьми Януковича, так. ну це вважаю. Він. А інші вважають, наприклад, там от, я не буду прізвищ називати, тому що в мене там купа друзів, а інші вважають, що взагалі... Як можна взагалі у форматі телевізійному намагатися шукати нових лідерів? Є така що треба... думка, так, сподіваюсь, тобто, думок... ми і про це поговоримо. Так, думок багато. Але дивіться, я хочу сказати,
яка логіка прийняття рішень і які виклики на ризики. Перший ризик – Пінчук. Тобто Пінчук, один раз я був на зібранні, де він там був, це було перше зібрання, де ми вперше організації зібралися, деяких багатьох я, можливо, і не знав в очі, але мені було достатньо, коли я побачив список всіх 34 організацій, мені було зрозуміло, що абсолютно переважна кількість організацій там – це не ті, які будуть своїм соціальним капіталом ризикувати. Далі пішли механізми. Пінчук на пряме запитання, бо це йому в лоб запитували учасники з цього зібрання. Він сказав, що він не буде жодним чином впливати і всі можливості впливу делегуються наглядовій раді. Наглядовій раді 34 організації. 34. Я розумію. Так. Зараз мова йде про те, що до однієї організації виникли питання. Я хочу сказати, який шанс оцієї однієї організації, причому знову Єрмолаєва. Ви особисто знаєте Єрмолаєва? Я з Єрмолаєвим, напевно, слава Богу, ніколи в житті не перетинався, але я дуже часто бачив його в ефірах. Так. І дуже часто бачив його в ефірах в час Януковича. Так. І під час революції. І до. Так. Та? І я пам'ятаю його коментарі. Так. Щодо от цього от всього. Так. Ну, з того, як він проявлявся, бо я його тільки один раз там бачив, з того, як він проявлявся в самій Раді, то мені говорили, бо я пропустив практично всі засідання, дуже багато в подорожах, що він там давав якісь конструктивні речі. Друге питання. Як ви думаєте, якщо ми говоримо про нових лідерів України, чи є люди, які можуть бути близькі погляди такої організації, яку представляє там Єрмолаєв? Звичайно. Є. Так само, як є в Україні люди, яким є близькі погляди Медведчука. Так, є. Так само, як є люди, які досі вважають Юрія Бойка, наприклад, хорошою людиною. Так. І що ми робимо? Ми цим людям, таким як Медведчук, Бойко, Рабінович, Ляшко, Ківа, та їх куча. Вони не вилазять із реальних політичних проєктів. Не вилазять. Mm-hmm. Якщо ви мені скажете, що Єрмолаєв нагадує там Бойко по риториці, він на порядки їх розумніший. Але мова йде не про те. Табачник теж дуже розумний був, міністр освіти, це не робить його кращою людиною, ніж він. Для кого? Я не знаю, як вони відповісти на це запитання. Я не знаю, тому що ми зараз людей, які вважають себе українцями, тому що табачник явно не був. Ви думаєте, що та третина людей, які нам з вами не подобаються, вони не українці? Ні, я так не думаю. І я так не думаю. Але я думаю, що табачник точно не відрізнявся там українською риторикою. Так, не відрізнявся. Ми хочемо, він вважав багато чого українського поганим. Ми хочемо запропонувати і подивитися, які є в Україні нові лідери. І ми кажемо, що із 34 організацій до одного представника у нас є питання. Він може, оцей представник, давайте реально, він може зробити так, що зробив, допустимо, Дмитро Табачник з великими українцями. У нас є такий ризик? Звичайно. Що він може один нас 33 організації використати, так? Ну, пане Олеже, я хочу... Бо я передаю дискусію всередині самої наглядової ради. Я розумію. Але коли ви говорите, що лише одна організація з 34, описаний в літературі був прекрасний негативний закон чайної ложки. Та? Що якщо чайну ложку лайна додати в відро варення, то я вийде відро лайна. Я це в коментарях. Це абсолютно, а цього я не читав. Я, ну, це абсолютно фейсбучно, кошерно, талібанська риторика. От я не знаю, звідки у нас, у українців, оце прагнення не намагатися щось змінити, а намагатися відразу знайти смертельний зрозум. Ну, серйозна, розумна людина. Я вас повторюю, ви вважаєте, що серед 33 організації є одна. Механізм прийняття рішень у нас. Там, ми будемо творити центральну там, виборчу комісію свою. Ми зараз проговоримо правила. А? Вже з 10 членів. Чи з 7, так. Так. І ви думаєте, що от присутність там цієї людини, якщо вона там звідти сама не піде, вона принципово ставить під загрозу реалізацію проєкту? Ви так серйозно думаєте? Про загрози організації проєкту я їх більше відчуваю саме з боку Пінчука. І скажу вам, чому. Давайте. Тому що в тих правилах, які прописані, там одразу першим же пунктом згадується, що значить реалізатором проєкту є Starlight Media, тобто холдинг Пінчука. Так. І пунктом 1.12 там вказано, що реалізатор може в будь-який момент в односторонньому порядку змінити ці правила. Блажен, хто вірить, якщо у команди Пінчука є така ілюзія, вони будуть глибоко розчаровані. Тому що він насправді в мільйон разів
звертаючись до громадської ради, а там серйозна публіка, говорив про те, що ні він, ні його менеджери, це прямі питання, ми на ці питання говорили прямим текстом, не будуть впливати ні на що, крім давати інструменти просування проєкту. Тобто, він гарантував, і це була одна зустріч, бо там всі інші це були медіа-менеджери, так? Це були там люди, які знімали ролики, але знову, вони не підбирали людей, вони не говорили про тексти. Було гарантовано, перше, кожному, кого відбере спочатку громадська рада, бо є тема з популізму, ми ж не хочемо Рабіновича з Ляшками плодити, бо зараз з'являться якісь молоденькі такі задористі популісти, і з цих там, скільки там зараз, півтори тисячі приблизно, 1400 кандидатів, треба відібрати 100. Тобто це будуть відбиратися саме механізмами ради, до яких Пінчук взагалі не має жодного відношення. Що він кожному гарантує однаковий час, ви як медіа-експерт розумієте, що у кожного, там буде, про кожного буде сюжет, і це буде абсолютно справедливо. Але, так, згідно з правилами, так, власне, реалізатор має право виключати з конкурсу людей, поведінку яких він вважає, наприклад, шкідливою для телеканалу ICTV. Якщо він один раз це зробить, і це не буде попередньо підтримано радою, проект гавкнеться. 100%. Ну, я можу про себе особисто говорити, але я добре знаю настрій. Такий варіант, взагалі, навіть про нього навіть не треба думати. Тому що моє друге питання було Богуцькому, коли ми з ним зустрічалися. І в присутності Пінчука ми його повторяли. Чи є загроза накрутки? Бо мені набагато важливіше чесність процесу. Бо ми пам'ятаємо знову прислопам'ятний табачник, як він робив великих українців. Та. І було сказано, що там надзвичайно високооплачена технологія врахування електронних голосів. Цього взагалі не може бути. Цей ризик ми теж прибрали. Ну, пане Олеже, так, ви маєте настільки великий, власне, політичний, так, досвід. Ви, так, були главою секретаріату президента, так, ви були віце-прем'єром. Так. Вас в житті жодного разу не було такого, що вам сказали, та ні, та ви що, та ніколи. А насправді було по-іншому. Було, звичайно. Чому ж я і кажу, що якщо буде спроба використати там мою репутацію чи інших шляхом там якихось маніпуляцій, то це просто вибухне моментально. Я бачу ці ризики, але на мене набагато більше турбує інше. Оскільки я об'їхав всю країну з лютого минулого року, і ми говорили про проблеми того, що в країні досі працює виборчий закон Януковича, і, наприклад, доступ до медіа мають, ви знаєте, вузьке коло обмежених людей, які мають прямі відношення до олігархічного капіталу. І величезна проблема для молодих політичних лідерів до партії саме вийти ось на такі екрани. І хоча б з Фейсбуча вийти. І коли це запропонувалося, то всі ж ми рахуємо ризики і рахуємо можливості. То ми колективно, бо ми між собою спілкувалися, там, ну, ви знаєте список організацій, ми між собою спілкувалися, і ми в першу чергу виділяли увагу, першу, ризик впливу Пінчука, друге, можливості впливу на підрахунок голосів, третє, можливості, там, знаєте, коли можна не рівно позитивно показувати різних кандидатів, і тому ми всі ці ризики, з нашої точки зору, ми їх проговорили. Ну, пане Олеже, коли ви кажете, що там немає медіамайданчиків, ну, от ми ж з вами говорили, та? От публічно в Фейсбуку я сам запросив вас, щоб ви прийшли на програму. Так. Звичайно, що не для того, щоб просто дати вам гарно виступити, для того, щоб поставити вам гостя запитання. І це якраз той варіант, коли Фейсбук хоч щось добре робить, так? О, тобто майданчики вони є насправді. Ні. Ну не тільки, це різні речі. Не тільки Пінчук. Ви мене ж не запросили як кандидата в президенти України чи як людина, яка збирається робити партію, так? Якщо ви, і це дуже важливо зрозуміти, тому що навіть на деяких майданчиках Суспільного, коли я був в турі, деякі регіональні керівники Суспільного мене не запрошували. Хоча я йшов туром змінити країну, кажу, він же ж політик. Тобто, це в Суспільному, це українському BBC. Це якісь дуже дивні речі відбуваються, але відбувається. Але я ж кажу, що це факт. Ну, в двох містах, як мінімум. Але якби я пішов в політику, то кожен мій ефір, я не думаю, що на Суспільному, але кожен мій ефір, це було б надзусилля. Це треба реально шукати кошти. Я знаю від молодих політичних партій. Я колись пам'ятаю, навіть як покійний Чорновол розказував, що Народна партія Костенка, що знаєте, буде у вас партія, ви будете бігати з протягнутою рукою, шукаєте кошти. Такі реалії, так? Для молодих політичних партій можливість мати там
3 загальнонаціональних українських канали безвозмездно, ну про це можна мріяти. Які для них ризики? Ви вірите в безвозмездність? Вірю. Тобто вони не будуть платити. У вас виникає питання, а що очікують на певне взамін, в чому інтерес там того ж Пінчука? Так, ну як мінімум вони хочуть зробити, як мінімум, яскраве талант-шоу. Так. Яке певною мірою все-таки, ну цей процес він підважує серйозність. Так? Ну ви ж не сприймаєте, Україна має талант як серйозний, ну... конкурс. Україна має талант, я не сприймаю, я не дивлюся. А от я про це багато говорив, коли йде «Голос країни», і там хтось написав, що жоден з переможців «Голос України» там поки що не став мегазіркою. Але я просто іноді зупиняюся, і мені не віриться, що в Україні можуть так співати там невідомі мені люди, коли відомі мені люди ну, просто погано. Викликають там... да. І, тобто це реальність, тобто це означає, що такі люди є. І вони реально співають. Чому в політиці ми пропонуємо виборцям оцих Ляшко, Рабінова, Ківо, тарарам-тарарам і нічого іншого? Навіть якщо це шоу, чи є... Для мене величезне питання в іншому. Я не знаю, от правда не знаю. І це мене так дуже мотивує. Чи я побачу когось, бо в мене ж, як ви сказали, досвід немалий, так? Там будуть дебати, і ми відсічемо цих молоденьких ляшків зразу. Вони там без шансів, не пройдуть. Але чи будуть там серйозні люди, які зможуть серйозно презентувати принципово інші думки і ідеї? Тому що це дебати. Там вийде в фінал 10 людей, і далі вже буде телевізійне шоу. Мало того, до того ми, як наглядова рада, будемо аналізувати і бачити ці програми, виступи, все інше. От чи будуть ці люди? Тому що в мене є відчуття, що оця українська, це знову переважно фейсбучно-диванно-аристократична еліта, багато з них просто реально боїться вийти на загал і показати ну, таку неопустоту. Ну, ви маєте на цю думку право, але я, якщо ви вже знову згадали про Фейсбук, то я скажу про ще одну річ, яка звучала тоді в коментарях, тобто вона для вас не має бути несподіванкою, але ну, справа не в тому, що я її побачив у Фейсбуку, я думав про це паралельно. Так. В Росії. В лютому 2018 року завершили проект «Лідери Росії», який по організації своїй дуже схожий по ідеї. Крім того, що це не був телевізійний проект, вони там проводили нетворкінги. Там, От звідки таке співпадіння? Це ж не може бути випадковість. В Україні про цей проект почали говорити люди, яким я довіряю. Деякі з них там народні депутати, деякі з них дуже відомі громадські діячі. Бо на Пінчука яблуко не впало, і метеорит теж. Тобто йому цю ж ідею запропонували, і він її підтримав. Це було ну, весною минулого року. Мої зустрічі і мій досвід роботи з росіянами. Росіяни роблять дуже багато подібних речей після помаранчевої революції. Вони навчилися, і це був досвід Путіна. Вони навчилися робити там симулякри, так? Вони роблять ну, симулякри громадських організацій, наші. Вони дуже багато речей мімікрують. Чи це співпадіння, чи ні, я не знаю. Але я точно знаю, що в Україні, коли про це говорили, там ще цієї ідеї не було. Можливо, я не знаю, навіть звідки вона взялася в Україні. Можливо, якщо вона кажете, що це весна минулого року, то в Росії вона теж вже була на той час. Ну, можливо, але я тих людей, які це запропонували, дуже важко запідозрити у синхронізації з Кремлем. Не в цьому справа. Справа в схожості, власне, ідей і брендів, розумієте? А в чому схожість? Я кажу, дивіться, от російські громадські організації і українські громадські організації, вони схожі? До помаранчевої революції, в мене ж розмова з Путіним на цю тему була, і не одна розмова з Дімою Медведєвим. До того вони, ФСБшники, взагалі не приділяли увагу цим громадським. Їм здавалося, і Путін прямо сказав, коли я почав Путіну пояснювати, як вибухнула помаранчева революція, що такі вже там, оце 800 тисяч, які з'явилися в Донбасі голосів після закриття дільниць, що це просто було останньою каплею, і суспільство вибухнуло. Він при цих словах сказав, Олег, перестань. Ну, ти ж серйозний парень. Я знаю, хто, як, коли фінансував, готував, обучав. Тобто для нього не існує в його системі координат, не існує поняття громадянське суспільство, щось може бути вибухнути. Але видно, вони теж вчаться. Коли це з'явилося, вони вирішили цю енергію
сформувати. І вони наплодили купу своїх псевдоорганізацій. Ці всі наші, Євразійські союзи, все інше. І тому, я думаю, що цілком, там, я їх дурнями не вважаю, вони цілком розуміють, що треба робити. У них є ці, у них є свої там юні путінці, Валдайська конференція. Вони багато над цим працюють. Можливо, їм теж треба показати. Ну, у них вже зрозуміло, що ситуація наша, їхня принципово відрізняється. Я не знаю їх мотивації, але я дуже скептично дивився на те, що це якийсь синхронізований план, і то, що знову Фейсбук пише совпадіння, з моєї точки зору, ну, бачите, ви уважно читали це в коментарях. Ну так, а йде, в мене, кажу, мене стрічки новин просто з цього йде. Але, ну, знову, я повторюю, що є ризики і є можливості. Mm-hmm. Проаналізувавши можливості, які відкриваються, для мене стало, і причому, ви зрозумієте, я не приймав одноосібне рішення. Коли ми побачили список всіх організацій, бо ми зустрілися, коли ми перший раз зустрілися, ми один одного навіть не всі знали. Потім до організаторів, бо там є одна організація, яка виступає цим логістиком. Так? Ми ж всі там, я називаю це Рада крутеликів, так? Там всі гуру збираються. Гуру ж, вони ж там дурницями не займаються, нам же ж треба готувати матеріали, там все інше. Коли нас попросили офіційно дати добро на розміщення там логотипу центру UA, то весь центр UA, побачивши весь список, там проаналізували можливі ризики. Тобто ви серйозно це аналізували і ви вже тоді знали? Ну, я не знав, я знав Єрмолаєва, але про Льовочка, часто кажучи, не знав. Ну, в центрі UA немає СМЕРШу і немає першого відділу. Просто, ну, я знову повторюю, що цю тему можна розвивати далі. Наприклад, Андрія Куликова ви знаєте? Знаю. Який він? Я не можу давати йому характеристики, тому що я недостатньо добрий. А я думаю, що Фейсбук зараз скаже, що він працював на каналі Пінчука. Він агент Пінчука. І громадське радіо, відповідно, теж під його контролем. Бо це ж, ну, прямо він же працював. І я цю... От ви хочете від Льовочки на постійно до Пінчука перейти, розумієте? Добре, кого там ще сказати? Та, ну, не треба переходити на Пінчука, от Льовочки. Так, Льовочки. Ну, я ж на відповідь на можливості Льовочкіна, обіграти, використати 33 організації, я відповів. У нього таких немає. Давайте ми підсумуємо, тому що ми вже значно довше говоримо, ніж мали би. Ви сказали, що ви переконані, що ні ви, ні інші члени наглядової ради не дадуть можливості впливу ні Starlet Media, ні Льовочкіну. Так, я абсолютно переконаний і хочу, щоб мене почули, в тому числі Пінчук і його люди, що якщо у когось є ілюзія, що можна буде, посилаючись на якісь там пункти юридичні, одноосібно, всупереч позиції наглядової ради, когось там вкинути чи викинути, проект не має шансів. Гаразд, будемо вважати, що це були ваші особисті гарантії. Це був Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр UA». Ми говорили про вже нашумілий тепер проект «Нові лідери» і пов'язані з ним скандали. Дякую, пане Олеже, за розмову. Дякую вам. Ми повертаємося до вас завтра о 18:30. Вмикайте нас.